повен. Якщо ви докладете трохи зусиль, то сьогодні справите відміни в усіх відношеннях враження. Але дивіться, не перестарайтеся, адже грань дуже тонка. Тілець. У вашому особистому житті може статися черговий виток, і ваше робоче оточення безсумнівно має до цього пряме відношення. Будь-то знайомство з новим співробітником або зустріч зі своєю половинкою під час обідньої перерви. В будь-якому випадку вам сподобається. Близнюки. Обстановка у вас вдома трохи напружена, але якщо ви будете намагатися, то зможете все здолати без сторонньої допомоги. Було б легше, якби вам запропонували допомогу, але зараз не варто на це розраховувати. Рак. Питання, пов'язані з роботою і фінансами, сьогодні будуть вирішуватися швидко і легко. Так що зараз саме час розширити або закріпити свій вплив на різні аспекти ділової діяльності. Сьогодні ваш розум налаштований на вирішення складних завдань. Лев. Вам пора на мить відволіктись від своїх духовних пошуків. Занадто багато всього відбувається навколо вас в реальному житті. Розставте пріоритети і відразу ж приступайте до виконання найбільш важливих завдань. Діва. Куди б ви сьогодні не пішли і з ким би не зустрілися, ви залишите по собі незабутнє враження, яке при бажанні можете використати з вигодою для себе. Зараз дуже вдалий час для того, щоб просунутись по кар'єрних сходах або отримати хороші рекомендації. Терези. Не варто надавати великого значення словам, адже сьогодні справжній сенс сказаного буде прихований десь глибоко під звичним значенням слів. Не намагайтеся розгадати ребус розумом, краще підключіть свої почуття. Скорпіон. Навіть якщо ви є власником власної компанії, зараз вам потрібно, щоб хтось вказав вам, що робити далі. Зверніться до тієї людини, якій довіряєте, і прислухайтесь до її порад. Зараз вам потрібно трохи змінити свій напрямок. Стрілець. Останнім часом ви стали замислюватися про ту репутацію, якою ви користуєтесь у клієнтів, колег та інших людей, з якими вас кожен день зіштовхує життя. Вам нема чого побоюватися, просто раптом ви стали більше цінувати ставлення цих людей. Козиріг. Ви мрієте про подорожі або, може бути, ви вже в дорозі? День гарний для планування відпустки або для втілення цих планів у життя. Якщо друзі або домашні приєднаються до вас, то це тільки на краще. Водолій. Вам доведеться сильно постаратися, щоб відстояти свою позицію. Ситуація виглядає трохи заплутаною, але якщо ви докладете певних зусиль, то зможете донести свої ідеї майже до кожного. Риби. Сьогоднішні ваші внутрішні переживання повинні відійти на другий план, і вам краще тримати очі відкритими і спостерігати за тим, що відбувається. Втім, коли ви отримаєте відповіді на всі свої питання, зможете знову піти в себе. Це був астрологічний прогноз. На все добре, бережіть себе.